Урочистості із нагоди вручення первинних спеціальних звань працівникам патрульної поліції відбулися у Тернополі. Підвищили понад 60 правоохоронців. Дехто із них отримав звання капрала, а дехто – уже сержанта. Ви заслужили ці звання. Ви віддали кожен частинку себе. Привітати із такою подією прийшов і головний поліцейський області Олександр Богомол. Він на своєму прикладі показав, що досягти можна багато, але для цього потрібно докласти зусилля. До нас люди йдуть з проблемами, хочуть побачити промінчик надії на вирішення цих проблем. І навіть якщо ви не зможете їм допомогти, ви повинні зробити все для того, щоб людина отримала кваліфіковану пораду, отримала порозуміння і отримала мінімум допомоги. Я вас вітаю, підтримую свого колеги, бажаю вам стати полковниками, генералами. На урочистості завітали і керівники області, і міста, аби подякувати патрульним поліцейським за вірну службу. Ми в першу чергу оцінюємо, який результат і ефект для людей. Мені приємно сьогодні констатувати, що одною з реформ, котрі реалізовуються сьогодні в нашій державі, це і реформа правоохоронної системи, і, зокрема, Національної поліції. Мені приємно сьогодні констатувати, що понад 40 тисяч викликів, котрі були у місті Тернополі, жителів нашого міста Тернополя і громадян області, дали добрий результат. Рівень злочинності в Тернопільській області завдяки вам достатньо впав по порівнянню з загальнонаціональним показником. Там на передовій знаходяться тисячі наших хлопців. І саме від вас залежить, наскільки буде спокійним, стабільним і прогнозованим життя їхніх родин тут, у Тернопільській області. В особі міської ради ви завжди будете мати надійного партнера для того, щоб разом зробити наше місто комфортним і безпечним. Ви, як ніхто інший, користуєтесь високою повагою людей. З початку своєї роботи ви внесли нову філософію в роботу правоохоронних органів. Це чесність, це повага до людей, це безкомпромісне дотримання закону. Всім нам потрібно пам'ятати, що довіра людей – це надзвичайно великий ресурс, який може дуже багато чого дати, багато в чому допомогти. Його тяжко здобути, але дуже легко втратити. Тому всім нам потрібно своєю щоденною працею працювати так, щоб люди були задоволені нашою роботою. Вітаю всіх вас сьогодні з отриманням чергових звань. Бажаю, щоб ви частіше отримували чергові звання, позачергові звання, інші нагороди, щоб ви завжди живими, здоровими повертались до своїх сімей, повертались додому. Перед врученням нових погонів їх освятили священики, поблагословили правоохоронців на добру службу.